Привіт вам, безкрайні степи українського всемережжя. Ви на каналі «Вмісто Жера», і сьогодні у мене розпаковка. Що може бути краще, ніж прийти з бойового чергування, заваливши кількох воріженьок чи поранивши їх, і насолодитися коробочкою з колекційним виданням «Сталкер 2». Напевно, що ніщо не може бути краще за це. Я чекав на вихід цієї гри 15 років. Не так, можливо, пристрасно чекав, як найпалкіші фанати серії. Але це сталося, попри невеличкий скандал, який стався у мене з магазином, в якого я замовляв цю гру. Але я дочекався і зараз можу насолоджуватись. І навіть не я, у мене тут навіть є невеличка група підтримки. Я вам вдячний. Опача, привітки! Так, оце виглядає ось так. Мене зачарувало те, що головна коробка колекційного видання стилізована під кейс з набоями. Ну, але я зараз в оточенні інших солдатів, ми таких кейсів не бачили. У нас вони всі дерев'яні. Я брав видання за 9799 гривень. Воно продавалося офіційно, легально, чисто, набіло в українському магазині. І це той рідкісний випадок, коли ми в Україні купуємо українську гру в українського продавця. І для цього не треба заморочуватися з якимись сіровозами, з якимись перекупами, не треба нічого доставляти з Європи. Можна було просто замовити. В моєму випадку це було непросто, але теоретично мало би бути просто. Рухаємося далі. Ну це секс, це просто. Колись мені не вистачило кіндер-сюрпризів, тепер я закриваю свій гештальт, оцю нестачу, оцими такими класними подарунками самому собі. Ну це фантастика. Тільки з якої сторони він? Напевно, що звідси. В мене я собі вже зіпсував трішки враження. Мало бути ось перше враження, це я би побачив знак радіоактивного зараження. Потім переді мною починають відкриватися приколяхи. Ось це виглядає отак. Насамперед це стілбук, в якому, ну, він важкий. Він реально такий, як дорога річ, колекційна, між іншим. Але в ньому немає диска. Ну і не дивно в наш час, зате тут є ключик для активації гри в Steam. Я цим ключиком скоро скористаюся, дуже класна поліграфія. Я купував колекційне видання насамперед заради поліграфії. Ну, він важкий сам по собі, в ньому немає більше нічого. Тут зовсім трішки книжечок. Це лист. О, в мене тепер є перепустка кудись. І це перепустка всюди, на право в'їзду в закриту зону. Коли я в'їжджав в справжню Чорнобильську зону, нам таких не давали. Просто нас всіх якось запам'ятали і потім перевірили, чи всі назад вийшли. В мене є лист від розробників, написаний англійською мовою. Мабуть, що це видання не українське, а загальносвітове. І в мене є набір стікерів. І це дуже впізнавані предмети. Класна штука. Мабуть, прикрашу свій ноутбук, на якому буду проходити сталкера. Що тут ще є? Це тільки початок коробки. Це лише верхівка айсберга. Далі, скоріш... там посипалося. В мене тепер є шеврони, але це не військові шеврони, це не патчі. Вони за допомогою праски можуть бути приклеєні до вашого одягу. Ну це для цивільних,
Це не для військових. Колись, може, і ми будемо цивільними. Або ні. В мене тепер є мапа, і це дуже цікавий матеріал. Це не папір, це якийсь пластик. Воно доволі довговічне. Мабуть, що з цим можна ходити під радіоактивними дощами в зоні. Написи на мапі англійською. Так, англійською. Ну, бо це загальносвітове видання, хоч і продавалося офіційно в Україні. В мене також є з такого ж пластику виконаний постер. О, і цим я можу прикрасити фон позаду мене. Воно якраз ідеально вписується туди на стіну біля ліжка. Це красиво. Ось так це виглядає. Краса. Вперше я бачу настільки якісну поліграфію, бо зазвичай, навіть коли я купляв колекційні видання Ubisoft чи Electronic Arts, там друк був просто на папері. І воно могло бути по кутиках уже навіть затерте. Не знаю чому, але такі випадки у мене були. Важка річ в картоновій коробочці. Щось металеве. Ну, це таке, що я би міг собі... відкривачка. Дуже потрібна річ для людей, яким заборонено вживати алкоголь. А це кресало. Так, це кресало. У мене є тепер можливість викресати собі вогонь. Хоча краще було би запальничка. Вона а кресало можна газовий балон завести, правда? Будемо пробувати, буду призвичаювати. Ну, це виглядає ось так. В мене є жетон. Жетон! Щоб всі знали. А, я тут навіть можу викарбувати своє ім'я, свій... в мене ж є цифровий жетон в Армія Плюс. Я можу тепер викарбувати свій цифровий жетон на металевому жетоні від Stalker 2, щоб всі розуміли, що я справжній довбойоб. Так, рухаємося далі. А це прямо книга? Я до цього не був готовий. Це артбук. Я збирався купувати Stalker 2 від Мальопуса у 25-му році, а це навіть і не артбук. Ні, це все ж таки артбук з невеличкими приписами, все англійською мовою, не біда. В 25-му році, напевно, це саме купимо у виданні від Мальопуса. Класна штука, кидаєте в мешти і вони сохнуть. Здається, тут ще йде Starlink у комплекті. Ні, жартую, це фігурка Сталкера. І на цьому, ну ніби і так багато, що я ще зазираю глибше. О, така річ. І він з прозорим артефактом. Оце за такого чувачка я буду грати десь через місяць, через два або й більше. Він стоїть на бетонному блоці. Він порожнистий. Ми гралися на таких блоках у дитинстві на радянських недобудовах. І це був наш перший сталкер. Ще до того, як справжній сталкер вийшов у 2007 році. Що ж, на цьому все. Я щасливий. Тепер це все треба буде запакувати і відправити додому, бо нема чого його зберігати в зоні бойових дій. Ну, отаке видання просто називається «Колекційне видання Stalker 2». Є ще крутіше видання, до складу якого входить рюкзачок і світильник у вигляді артефакту з зони. Але мені була потрібна тільки ось ця фігурка. Заради неї я й купив це видання. І я задоволений більше ніж. Дякую за увагу. Підписуйтеся і кажіть, що ви думаєте про колекційні видання ігор в Україні. Сука, як мене це бісить, оце гілка.
Ну, блять, ну навчіться вже нормально транслітерувати українською. Гілка, а не гілка,